Усі мери влаштували вирівнюючий шар асфальтобетону. В межах програми «Велике будівництво» триває масштабне відновлення дорожньої інфраструктури Закарпаття. На маршруті Т-0712 Перечин-Свалява підрядна організація активно працює, допоки це дозволяють погодні умови. Зокрема, в селі Сімар фахівці на частині автошляху завершили один з основних етапів ремонту. У цьому населеному пункті на 6,5 кілометрах здійснили фрезерування старого дорожнього одягу, провели підсилення основи та уклали вирівнюючий шар асфальтобетону.